Нема більш глухого. Премудрість. Прості. Вислухаймо святого Євангелія від Марка Святого Євангелія Читання. Будьмо уважні. Вийшли тоді Фарисеї і стали сперечатися з ним, і вимагали від нього знаку з неба, спокушаючи його. Зітхнув він важко з глибини серця і каже: Чого цей рід вимагає знаку? Істинно кажу вам. Не дасться цьому родові знаку, і, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Слава тобі, Господи, слава тобі. Схилившись над словом, прихід фарисеїв не обіцяє нічого доброго, вважаючи себе кращими за інших, вони неохоче приймають ліберального учителя, який говорить з усіма, навіть з язичниками. І який не дотримується лінії офіційного богослов'я. Незадовго до цього їх було викрито у брехні і змушено замовкнути стосовно їхніх традицій. Очевидно, вони образилися на цього особливого учителя. Щойно прибувши до Ісуса, фарисеї починають дискутувати грецьке слово тут означає дискусію між людьми. Які не можуть дійти згоди через різність їхніх позицій, це свідчення, що маємо справу з полемічним діалогом, далеким від параметрів щирого пошуку істини чи готовність слухати іншого. Тут вчувається інший смак полеміки і підозри, що отримує міжособистісні стосунки, стосунки більше не є нагодою зустрічі і зростання. А стають театром, де спалахує битва, яка прагне знищити супротивника. Євангелист проганяє будь-який сумнів стосовно істинних намірів співрозмовників, бо не лише подає предмет їхньої непомірної вимоги, знаку з неба, а й викриває їхній намір ставити його на пробу. Це справжня спокуса, нагода поставити йому пастку і зловити його на помилці. Знак з неба, якого вимагають фарисеї, це чудо, надзвичайна дія, здатна акредитувати в їхніх очах особу Ісуса, щодо якого вони мають немало поважних підозр. Вимога вірчих грамот не була б цілком нелогічною, якби Ісус був незнайомцем, який висуває надмірні претензії. Але щойно в двох попередніх уривках Марко розповів про два чуда. Які цілі натовпи, а не декілька поодиноких людей можуть посвідчити. Вимога фарисеїв стає нелогічною, будучи лише лукавим приводом і виразом неприязні. Хіба не було очевидних і задокументованих сенсаційних знаків? Ісус відмовляється дати знак. Очевидно тому, що Він уже їх дав і ще даватиме. Він також знає, що будь-який сенсаційний жест. Або авторитетне втручання буде відкинуте чи погано інтерпретоване, як це станеться в Єрусалимі. Його запитання, чого, бо це поріддя домагається знаку, дає відчути невдоволене зітхання. Він запевняє, що не буде дано жодного знаку, принаймні такого, про який думали його супротивники. Ісус умисно говорить про поріддя. Хоча насправді питання було поставлене фарисеями, вони є дзеркалом всього народу, що потребує сенсаційних знаків, які, хоча були дані, не переконують, тому внутрішньо вони недостатньо налаштовані їх сприйняти. Насамперед бракує доброї волі прийняти всерйоз особу Ісуса і Його послання. Оривок дозволяє помітити тіні страстей, які наближаються. Фізичне віддалення Ісуса, який йде в інший бік озера, восьма глава, тринадцятий вірш, є яскравим відмежуванням від підступного плану дій. Фарисеї самі себе загнали у ступор, не будучи в силах відкритися до істини, що до них слушним є прислів'я. Нема більш глухого, ніж той, хто не хоче чути. Ми усі частково опиняємося в становищі фарисеїв, які вимагають знаку для акредитації діяльності Ісуса. Ми всі є трохи емпіриками, бо ми хочемо побачити, торкнутися, науково обґрунтувати нашу віру. Ми віримо більше в силу наших зовнішніх почуттів, ніж в силу внутрішнього натхнення і порухів духа. Для багатьох з нас наука є новою богинею. Перед якою треба кидати нашою абсолютною і безумовною відданістю, ми зі спокоєм визнаємо цінність і необхідність зовнішніх почуттів, втілення Сина Божого надано їм максимального значення. Його можна було побачити, почути, торкнутися, але ми не повинні губитися в лабіринті наших абсурдних претензій. Вважаємо, що побачивши щось. Можемо прийти до віри. Завжди плекаємо ілюзію, що помножуючи чудесні знаки, чудесні зцілення, явлення Богородиці і святих, ми відразу станемо сильнішими у вірі. Ні. Механізм скоро заклинить, принаймні з двох причин. Ми не усвідомлюємо, що чуттєвий досвід і досвід віри належать до двох різних світів. Між якими не існує ні фізичної тяглості, ні автоматичного переходу, скільки людей могли констактувати чуда, вчинені Ісусом, скористалися ними, а потім залишилися на периферії життя. А друга і більш важлива причина полягає в тому, щоб відкинути автоматичний перехід від чудес до віри. Правдивий знак, який слід прийняти, це Ісус. Йона, який перебуває три дні в волоні землі, щоб потім воскреснути, оточнять Матей і Лука, започатковуючи спільноту нових людей. Приймати живого Христа особисто і в наших спільнотах, в Євхаристії, в потребуючих братах, є споконвічним знаком, який живить нашу віру. Ми вже його бачимо, але нам потрібні ще більші проникливі очі. І серце все більш готове продовжувати помічати Його присутність, більш того, продовжувати робити Його присутнім Він є нашим постійним чудом, що робить другорядними, корисними, але необхідними всі інші знаки. Оживлені словом. Освятий Духу, що все твориш і освячуєш, зроби нас помудрому зацікавленими. Здатними відчути твої прекрасні знаки, ті, якими ти сповнив красу творіння, ті, що переплітаються з шляхами людської історії, ті, що заховані в таємниці сумління, визволи нас від зарозумілості розуміти без твоєї мудрості, будувати без твоєї сили, діяти без святого страху перед Тобою. Ведені і просвічені тобою ми не вимагатимемо більше вражаючих, гучних або захоплюючих знаків, коли зрозуміємо, що померлий і Воскреслий Ісус є повним і остаточним знаком, який заспокоює наше знання і направляє наші дії. Він, який з тобою і отцем живе, і царює на віки віків. Амінь. Слово і серця отців Микола Кавасила, життя у Христі. Проте з тими, хто живе у ньому, Спаситель завжди і у всьому присутній, отож задовільняє всілякі їхні потреби і є для них усім, не дозволяючи звертати увагу на щось інше, ні шукати чогось в іншому місті, бо немає нічого такого, в чому б вони відчували потребу. І чим би він сам не був для святих, адже він і народжує, і дає вирости, і годує, він для них є світлом і диханням, і собою самим створює у них око, самим собою просвітлює їх і дарує їм бачити себе самого. Він і хлібодавець, і пожива, він сам той, хто дає хліб життя. Євангеліє від Йоанна, 6 глава, 35 вірш. І сам же є те, що дає, Він життя для тих, хто живе, миру для тих, хто дихає, одяг для тих, хто хоче одягнутися. Воістину, Він той, ким ми можемо ходити, і він же дорога, а крім того, Він пристановище на дорозі і кінець дороги. Ми, члени, Він голова. Потрібно подвизатися, Він подвизається з нами, тим, які заслуговують похвали, Він суддя, оцінювач подвигів. Ми перемагаємо, Він вінець наш. Таким чином, Він у всьому навертає до себе і не дає помислу приділяти увагу чомусь іншому, чи відчувати любов до чогось іншого, що вже існує. І якщо в нас прокинеться пристрасть до одного, Він зупиняє це і кладе цьому край, а якщо до іншого. То знову сам Він уже інакше стримує і на цій дорозі і сприяє тим, хто блукає по ній. При цьому він якоюсь дивовижною принукою і людинолюбним насиллям прихиляє до себе одного і поєднує із одним собою, щоб зберігати слово і жити ним. повторюю часто і роздумую над цим словом. Зітхнув він важко з глибини серця і каже, чого цей рід вимагає знаку. Євангеліє від Марка, 8 глава, 12 вірш. В дорогу зі словом. Вони шукали знаків. Знак Божий був захований у тій на перший погляд звичайній людині, але вони шукали де інде. Можливо, їхні очі були сумними, вони шукали чудес. Чудо Боже було в тій на перший погляд звичайній людині, але вони шукали де-інде. Можливо, їхні очі були сумними, можливо, сумними є очі Ісуса сьогодні, сьогодні більше, ніж вчора, через наше покоління, що женеться за знаками і чудами, більше за чудами, ніж за знаками. Знаки бо є більш зобов'язуючими вимагають навернення. Все більшим стає натовп тих, хто відчайдушно женеться за видіннями і посланнями, в той час як дієслова бачити і торкатися, все більше замінюють дієслово убоге на видіння, дієслово вірити. Часто спостерігаємо зі сум'яттям, як щораз більшої ваги надають цілителям і ясновидцям, видінням і зціленням феномену. Що має мало спільного з вірою згідно зі слів Ісуса. Побачив мене, то й віруєш, щасливі ті, які, не бачивши, увірували. Євангеліє від Івана, 20 глава, 29 вірш. Я відчуваю симпатію до цих щасливих, щасливих у нормальності, але я також відчуваю сум'яття через це бажання торкнутися і побачити. Бажання, що невблаганно нагадує ідола, і ті слова сумні слова Ісуса, Син людський, коли прийде, чи знайде на землі віру. Євангелій від Луки, 18 глава, 8 вірш. Думаю про засмучені Божі очі, шукати знаки чи читати знаки. Це видається рубежем проблеми. Ісус з одного боку попереджав, щоб не шукати знаків. А з іншого заохочував читати знаки. Як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо. А вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнати. Євангелій від Матея, 16 глава з 2 по 3 вірш Читайте знаки. Чи може статися, що хворіючи на винятковість, ми стаємо все більш безграмотними у повсякденному житті, відкриватиму вікна щоранку, вікна життя, і ввечері питатиму себе, чи прочитав я знаки проходження Бога, чи може я був у числі тих, що вперто шукали їх де-інде.